Детальніше про працевлаштування людей з інвалідністю в умовах війни ми будемо говорити з Оленою Кульчицькою, радницею міністра соціальної політики. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Знаєте, от я дивилася цей сюжет про протезування, про там проблема кадрова є, але завдяки незламності наших військовослужбовців, які переживають ампутацію кінцівок через поранення, і так само і цивільних людей, які повертаються до, як це можна сказати, нормального життя, і завдяки протезуванню. Тим не менш, людина впевнено себе відчуває, коли вона може себе забезпечити матеріально і коли вона може мати майданчик для свого вияву. Тож, а наскільки ускладнено нині працевлаштування саме таких людей? І чи виявляють роботодавці навпаки таку, знаєте, собі підтримку, наймаючи саме таких людей з інвалідністю? Чи навпаки? Так, ви правильно сказали, що дійсно ефективна реабілітація має на меті, кінцевою метою є працевлаштування особи і коли вона буде економічно незалежною, коли вона має гідну роботу і гідну оплату праці за це. За статистикою Пенсійного фонду, на жаль, кількість працевлаштованих осіб з інвалідністю в нас за період повномасштабного вторгнення скорочується. Якщо на кінець 2021 року він перевищував 455 тисяч, то тепер трохи більше 400 тисяч осіб. І тут є системні питання, як щодо того, що роботодавці виявляють бажання чи не виявляють працевлаштовувати осіб з інвалідністю, так і законодавчі положення, які мали би стимулювати ці процеси. А які саме? Чим можна простимулювати роботодавців? Що пропонується зробити? Насамперед, треба змінити підходи до нормативу щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. На сьогодні він є обов'язковий для усіх суб'єктів господарювання підприємств установ організацій, але відповідальність за його невиконання несуть тільки суб'єкти приватної сфери, натомість державні підприємства установ організацій не відповідають за цей такі невиконання нормативу. Ми вважаємо, що держава в цьому випадку повинна показувати приклад і повинна насамперед дотримуватися цього нормативу. Відповідні зміни напрацьовані і не перебувають на розгляді у Верховній Раді в якості законопроекту відповідно. А яке покарання пропонується? На сьогодні роботодавці за непрацевлаштування в межах нормативу осіб з інвалідністю сплачують адміністративно-господарські санкції. Залежно від кількості непрацевлаштованих осіб з інвалідністю, за одну непрацевлаштовану особу з інвалідністю в розмірі річної середньої заробітної плати такої особи по підприємству. Тоді перейдемо до заробітної плати. А які спеціальності от найчастіше заповнені, на які беруть людей з інвалідністю і про які зарплати там йдеться? Ну, насправді все дуже індивідуально, тому що ви попередньо в сюжеті розказували про осіб, які користуються протезами. Відповідно, фактично все залежить від рівня функціонування особи і від рівня освіти і кваліфікації. На жаль, у роботодавців доволі часто є міфи, пов'язані з тим, що особа з інвалідністю є менш кваліфікованою або менш ефективною в силу тих обмежень життєдіяльності, які в неї є наявні в зв'язку з її станом здоров'я. Насправді це абсолютно не так, і тут дуже індивідуальний підхід, і є декілька дуже успішних прикладів, коли особи навіть незрячі працюють в ІТ-сфері ефективно в провідних ІТ-компаніях України. А найкращими прикладами, я вважаю, є наші військові, які ламають будь-які стереотипи, які повертаються без кінцівок з протезами, але повертаються в стрій на передню лінію фронту. І в цьому контексті хотіла б вас розпитати, які існують програми, що сприяли працевлаштуванню осіб з інвалідністю? На сьогодні є державні програми сприяння працевлаштуванню, які передбачають як компенсацію за пристосування робочого місця для потреби осіб з інвалідністю. Це можуть бути різноманітні облаштування, як безпосередньо на робочому місці, тобто чи стіл особливий, чи комп'ютерні програми, чи комп'ютерне забезпечення, так і модифікація приміщення, встановлення пандусів чи інші потрібні зміни, а також і компенсація за заробітної плати такої особи.
При цьому ми розуміємо, що таких заходів не завжди є достатньо, не завжди вони працюють ефективно. Це свідчить статистика, що кількість працевлаштованих осіб з інвалідністю, на жаль, не зростає. І тому, на наш погляд, дуже ефективним засобом, який в світовому в світі підтвердив свою ефективність, це є доповнення всіх економічних заходів, це комплексом соціальних послуг, які можуть отримувати особи з інвалідністю в період працевлаштування. Мова йде насамперед про соціальний супровід при працевлаштуванні і послуга персонального асистента на робочому місці, коли людину з інвалідністю щоденно в її підготовці до працевлаштування, проходженні співбесіди на робочому місці супроводжує людина, соціальний працівник, яка допомагає, підказує і допомагає адаптуватися і людині, і трудовому колективу до прийняття такої людини у робочий процес. А якщо людина з інвалідністю, наприклад, вона працювала, мала фах, але за певних обставин об'єктивних вже не може працювати на тій роботі, як вона може скористатися, чи взагалі можуть такі люди скористатися програмою перенавчання? І куди їм треба звертатись для цього? Так, звичайно. В такому випадку необхідно особі висновок в запис в індивідуальній програмі реабілітації про те, що вона потребує проходження професійного навчання для здобуття іншої професії. І вона може звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, який оплачує відповідні послуги шляхом відповідно проходження навчання на ту професію чи спеціальність, яку вона для себе обере. І на завершення хочу уточнити, чи безкоштовно це для людей із інвалідністю? Так, це оплачується коштом Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пані Олена, я вам дякую за інформацію, якою ви поділилися і доєдналися до нашого ефіру. Це була Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики.